Головне бути самим собою. Такий меседж несли музиканти команди, про яку йтиметься сьогодні у ZPM Music. Ми говоритимемо про формацію «Інша думка». Команда з'явилася у 2009-му з легкої руки людини на ім'я Віталій Кобза. Те, що хлопці грали на початку, затиснути в якісь стилістичні рамки достатньо складно. Начебто поп-рок, трохи блюзу та гаражного року у підсумку така собі не зовсім зрозуміла суміш. Втім, у майбутньому саме вона дозволила команді виробити свій стиль. Особисто я визначив би його як поп-гранж. «Інша думка» починала з виступів у місцях, мало пов'язаних з гранжем. Перші концерти проходили у населених пунктах Запорізької області. Звичайно, це аж ніяк не Сіетл, втім, з чогось хлопцям треба було брати старт. Здобувши певний концертний досвід, музиканти виходять на новий рівень. «Іншу думку» запрошують на більш солідні концертні майданчики. В активі команди значиться участь у таких фестивалях, як «Запоріг», «Червона рута», «Зорепад». І все б нічого, але у 2015-му колектив зупиняється і, судячи з усього, надовго. Без зміни лідер бенду Віталій Кобзар їде працювати на один з центральних телеканалів до столиці. Решта колективу залишається у Запоріжжі. Нині Віталій Кобзар готує новий музичний проект із київськими музикантами, але то вже буде зовсім інша історія. Ми дивимося одне з останніх відео «Іншої думки». Це кавер на композицію «Вогонь, вода» Кузьми Скрябіна. Зустрілися вогонь і вода, влюбилися, як туманний дим, обіймалися тихо вночі, так як дим і туман, цілувалися. Краплі падають, падають вниз, іскри руться наверх до небес. Є, ти вода, я вогонь, не даш то, чого не маєш. Ти вода, я вогонь, по-іншому не буває. Землю і заснув, зміняв своє тіло на росу, ну а іскри злетіли високо кудись наверх, між зірками в небі змішалися. Краплі падають, падають вниз, іскри рвуться наверх до небес. Є, ти вода, я вогонь, не та, що чого немає.